право оголошувати себе банкрутами. Кодекс щодо процедур банкрутства підписав президент Петро Порошенко. Про це глава держави заявив на зустрічі з представниками бізнесу в Києві. Нова процедура, зокрема, допомагає боржнику вийти зі скрутного становища через суд. Він має захистити від тиску кредиторів і створити умови для погашення заборгованості. Я сьогодні підписав закон про банкрутство. Незважаючи на те, що у нас були декілька питань щодо організаційного оформлення, я думаю, що ми на рівні нормативних документів знайдемо можливість. Ми маємо позицію Верховної Ради, комітету, і я дуже дякую уряду за принципову позицію.